За даними правоохоронців, у дорожньо-транспортних пригодах на українських дорогах щодоби гине 12 людей. Аби зарадити сумній статистиці, Сумська державтоінспекція, громадські організації та священники провели спільну акцію. Ми провели акцію «День пам'яті жертв дорожньо-транспортних происшествий в місті», щоб звернути увагу жителів, але в основному звернути увагу автомобілістів за їхнє безрозсудне поведення на дорогах. Ми проїхали сьогодні самі перекрестки самих резонансних аварій, возложили цвіти. Освятили і перехрестя вулиць Ільїнської та Чорновола, на якому у вересні під час зіткнення легковика та маршрутки загинуло дві людини.